Літо – час активного відпочинку, оскільки сімейний вікенд через звичайну необачність може перетворитися на фатальну прогулянку. Адже не варто забувати, яку небезпеку приховує в собі ліс, особливо для маленьких дітей. Якими банальними не були ці слова, але подібні випадки трапляються без жодного перебільшення щороку. Цього літа на Вінниччині, і тільки дивом, усе обійшлося без трагедії. Гарна погода та красиві місцеві краєвиди. Урізноманітити сімейний відпочинок прогулянкою біля лісу вирішила родина з села Іванівка. Відпочивали усією родиною – батьки та двоє синів. Йшли, розмовляли і відволіклись, аж раптом помітили, що немає трирічного Назарчика. На щастя, батьки швидко і правильно зреагували. Зателефонували за номером 102. До пошуків відразу ж підключилася поліція. Було залучено близько 200 працівників поліції до пошукових заходів. Також було залучено службові собаки. Трирічного Назара шукали 2 години. Коли ж знайшли, дитина взагалі не виглядала наляканою. Хлопчик навіть не зрозумів, що він загубився. Знайшли тут, неподалік, десь 2,5 кілометра. Дитина собі тихо, мирно збирала грибочки. Ми його позвали до себе, він посміхнувся, підійшов до нас. Ми його запитали, що ти так далеко робиш, де батьки? Він каже, збираю грибочки, вже зараз буду йти до батьків. На вулиці саме вже темні. Ця історія має щасливий кінець. Дитину вдалося знайти цілим і неушкодженим. Сам хлопчик не отримав психічної травми, бо просто не встиг усвідомити, що загубився. Утім, цьому слід завдячувати професійності поліції, адже зайве говорити про інші можливі варіанти розв'язки. Особливо зважаючи на те, що малюк за час, доки його шукали, пройшов близько 2 кілометрів. Переживали, ще й дуже переживали. Тут все село поїхало шукати. От, зразу думав, що десь заховався. Після такої історії у служби розшуку дітей Магнолії ТВ один висновок – порада батькам. Не варто брати з собою до лісу маленьких дітей. Повірте, ризик загубити дитину значно більший, аніж задоволення, яке ви отримаєте від такої прогулянки. На жаль, маємо сумний приклад. Коли дитина, яка загубилася в лісі, восени 2012 року досі в розшуку. У жовтні 2012-го 10-річний Вова Швайко збирав гриби у добре знайомому лісі. Загубився надвечір. Його шукали близько 1000 людей. Та все безрезультатно. Попри роки невідомості, ми все ж не втрачаємо надію на те, що вдасться знайти дитину. Тож важлива будь-яка інформація. Придивіться, будь ласка, до фото. Звісно, зараз Вова виглядає значно доросліше. Йому має бути 17 років. Можливо, ви все ж впізнаєте схожі риси обличчя чи почуєте схожу історію. Будь ласка, сповістіть про це за номером 116-00. Усі дзвінки до служби розшуку дітей Магнолії ТВ безкоштовні. Тож бережіть своїх дітей та будьте до них уважнішими, адже ваша любов та турбота може убезпечити дитину та мінімізує усі ризики. Якщо все ж сталася біда, не зволікайте з дзвінком. Телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолії ТВ за номером 116-00. Дзвінки до нас безкоштовні. А також у нас діє ще одна гаряча лінія допомоги дітям. Маєте досвід батьківства? Допоможіть знедоленій дитині. Станьте патронатними вихователями. Ви отримаєте заробітну плату, кошти на дитину і професійну підтримку спеціалістів. Подзвоніть на гарячу лінію 0800 50 40 42 і дізнайтеся подробиці.